Під Михайля – село під Святою Горою Михайлівською. Так називається книга юної авторки з Калущини Надії Руско. Праця розповідає про 588-літню духовну та культурну історію села Під Михайля. Ідея написати таку працю в студентки філософського факультету виникла на першому курсі, коли потрібно було написати курсову роботу про рідне село. Проте історичних джерел, які можна було б використати, виявилось не так уже й багато. Відтак дівчина вирішила заповнити цю нішу власною працею. За словами авторки, під час роботи над книгою вдалося відкрити нові, досі невідомі сторінки з історії Підмихайля. Цьому послужили багато цікавих розповідей старожилів. До речі, чимало фактів з них і вміщено у книзі. Вдалося відкрити певні нові факти, особливо, коли я почала ходити по стареньких людях, а ви знаєте, що люди старі, вони досить такі багатий багаж знань мають, і життєвий досвід, вони багато цікавого розповідали. Є навіть такі певні історичні пам'ятки чи пам'ятники, про яких існує декілька версій. Наприклад, є така в Підмихайлі статуя символ вірності Ужберу, до якої існує 40 версій, чому саме вона там стоїть.